Жорстоке вбивство українських полонених в колонії в Оленівці забрало життя щонайменше 50 українських захисників. Вот так тепер виглядять СІЗО в Єленовці. Масове вбивство заручників, а ще удари по житлових будинках та торгових центрах та злиті в мережу кадри катувань полонених українців. Це спланована російська психологічна атака на українців. ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, це один із способів Росії атакувати. Та до яких тактик вдається Росія? Ознака перша – демонстрація надмірної жорстокості. Російські війська вдаються до вражаючої жорстокості, яку потім тиражують через побудовану мережу. Телеканали, блогери, телеграм-канали, що контролюють Росії. Так вони хочуть залякати українців тортурами. Ознака друга – масовість злочинів. Російські війська намагаються поцілити у цивільну інфраструктуру. Житло, торгові центри, зупинки громадського транспорту. Такі атаки забирають багато життів українців зараз. Кількість жертв теракту у Миколаєві зросла до 7 у п'ятницю під час чергового обстрілу міста касетними бомбами. Російські війська хочуть, щоб українці ніде не почувалися в безпеці і почали панікувати. Ознака третя – ілюзія безкарності. Російські війська не особливо ховають свої злочини. Їхні виправдання часто навіть не схожі на правду, а міжнародні організації на місця трагедій не пускають. І сьогодні я отримав, наприклад, від Міжнародного комітету Червоного Хреста відповідь, що ні, їм не надали такий доступ. Так вони хочуть створити ілюзію своєї безкарності, щоб деморалізувати українців. Мовляв, ми сам на сам із цим великим злом. Та навіщо це Росії? Відсутність страху перед російською армією українців – одна з найбільших проблем Кремля. Українці чинять опір і роблять з російської армії посміховисько для всього світу. Молодці! Візьміть сімечки, положіть сирі, щоб хоч підсолнухи росли, коли ви здесь ляжете. Тож Росія намагається створити образ сили, що не має жалю і якій неможливо опиратися. Часом Росія може робити це, щоб прикрити свої поразки на фронті, часом, щоб зробити поживний ґрунт перед наступом. Але в будь-якому випадку ціль одна – злякати і деморалізувати українців. І нам важливо розуміти і розрізняти це, щоб не піддаватися на такі атаки. Так ми будемо єдиними і вбережемося від провокацій Росії.